Сьогодні в апеляційному суді області продовжили розгляд скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Михайло Кривак оскаржує рішення суду першої інстанції, яким його було визнано винним у водінні транспортного засобу у стані алкогольного сп'яніння. Відтепер Михайла Кривака буде захищати новий адвокат – це Олег Савінський. На початку засідання новий адвокат Михайла Кривака подав клопотання. Мною 22 червня було зроблений запит на головному лікарю Хмельницького обласного наркологічного диспансеру з приводу проведення повірки газоаналізатора Драгер. В матеріалах відсутні будь-які докази на підтвердження того, що даний прилад проходив певну повірку і строк придатності його до використання. Тому я зробив запит, однак на даний час, в зв'язку з тим, що це було короткий проміжок, що часу пройшов, то я ще такої відповіді не отримав. Орієнтовно, ця відповідь буде завтра, тобто 26-го в перші половині дня. Це... Ви не заперечуєте, щоб суд розпочав? Ми могли, можемо розпочати, так, але в подальшому в мене виникне клопотання щодо можливого відкладення. В апеляційній скарзі Михайло Кривак зазначив, що у поліцейських підстав для зупинки його автівки не було, а докази, які містяться у матеріалах справи, вважає адвокат Олег Савінський, не повністю свідчать про наявність у діях його підзахисного вини. Останнє судове засідання, під час якого, за результатами якого проводилася, виносилася постанова, було проведено за відсутності особа, яка притягується до адмінвідповідальності. Моїм підзахисним було подано клопотання про відкладення розгляду справи. Таке ж саме клопотання надійшло від його попереднього захисника. В зв'язку з тим, що останній перебував в іншому судовому засіданні і не мав змоги прибути в суд. Таке порушення в подальшому призвело до неповноти судового розгляду. Зокрема, також і не були перевірені відомості про особу. Дана особа була позбавлена можливості надати свої пояснення з приводу обставин таких подій. З того ж самого з журналу судового засідання вбачається, що окремі докази досліджувалися без присутності сторони захисту. Суддя Інна Вітюк надала Михайлу Криваку можливість ще раз пояснити, що відбулося у січні. Мені запропонували пройти огляд на газоаналізаторі. Я сказав, що я не відмовляюся від проходження, але хотів би зробити це в спеціалізованому закладі. Після того вони мене доставили на Сіцінську, власний наркологічний диспансер, де я пройшов різні маніпуляції, які лікар мені вказував. Вони заміряли тиск, пульс. Тиск був мій звичайний, нормальний тиск. 130 на 80. Потім вони мені сказали подути цей пристрій. Я був шокований його показником, тому і тоді, і зараз. Кажу, що не довіряємо. Нагадаю, Михайла Кривака патрульні зупинили 16 січня. У його крові експертиза показала наявність 0,58 проміли алкоголю при нормі в 0,2. Сьогодні, вислухавши усі пояснення, суддя оголосила перерву у засіданні до 13 липня. Суд на місці постановив по справі оголосити перерву до 14 години 13 липня 2018 року. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр.